Чернігівська область у трійці лідерів у формуванні об'єднаних територіальних громад в Україні. Такі результати моніторингу, оприлюдненого Мінрегіоном у грудні. Загалом на Чернігівщині вже створено 37 ОТГ, які охоплюють 50% всієї площі області. Але процес триває. Так, під час робочого візиту в округ народний депутат України Максим Микитась обговорював питання завершення процесу децентралізації з мешканцями Рібкінського району. Каже, сподівається, що до початку літа наступного року люди тут визначаться. Ми з Рябками присоединяємося, як було где-то в якійсь газеті. Ну, я розумію, є такий варіант. А інших варіантів ні? Є варіант Добрянка. Два варіанти. Нужно ще согласие населення. Звичайно, так. Ну, ми категорично проти Рябок. Лише від вас залежить. Для мене важливо, щоб були сформовані громади. Як вони будуть сформовані? В принципі, для мене це не важливо. Для мене важливо, щоб вони сформовані, тому що вони формуються лише за бажанням жителів цієї громади. Як ви забажаєте, так воно повинно бути. А як ви забажаєте, для мене вже, в принципі, немає різниці. Думки мешканців Рібкінського району щодо майбутнього центру громади розділилися. Одні відстоюють Добрянку, інші голосують за Рібки. Повинні от Рібкінський район створити одну громаду для того, щоб фактично залишилися всі служби, які надають послуги населенню. Може, з часом об'єднані громади – це наш шлях виходу з цієї кризи і сільської кризи. Дані моніторингу Мінрегіону демонструють зростання доходів бюджетів громад. Наразі це більше 173 мільярдів гривень. Створення ОТГ дає додаткові фінансові ресурси для серйозної модернізації та комунальної революції. Це можливість спільними зусиллями реалізувати чимало проєктів, про які тут раніше навіть не мріяли, акцентував на зустрічі з мешканцями Рібкінського району Максим Микитась.